Вітаю в прямому ефірі. Спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 липня і до 19-го, ми знайомимо вас із кандидатами в одномандатних виборчих округах Миколаївської області, з кандидатами в народні депутати. Ми йдемо по черзі і всередині кожного з округів йдемо за алфавітом. Перш ніж прийти до програми, стисло основні правила проєкту, будь ласка. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство із кандидатами по 130-му одномандатному виборчому округу. Будь ласка, докладніше, що це за округ? Одномандатний виборчий округ номер 130. Центр – місто Баштанка. До складу округу входять Баштанський, Березнегувацький, Казанківський, Новобузький, Новоодеський, Снігурівський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні міського навчально-виробничого комбінату. Кількість виборчих дільниць – 233. Орієнтовна кількість виборців – 138 151. По 130-му округу зареєстровано 13 кандидатів, і ми розділили їх таким чином. На сьогодні кликали першу сімку, на завтра кличемо решту 6 кандидатів. Отже, візитівки тих, кого ми кликали на сьогоднішню програму. Ігор Бриченко. Народився 7 липня 1970 року в селі Новопетрівка Снігурівського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в селі Новопетрівка Снігурівського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Андрій Вадатурський. Народився 11 квітня 1973 року в селі Трикратне Вознесенського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Олена Донченко. Народилася 3 березня 1981 року в селі Кам'янка Очаківського району Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральна директорка товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївське сільськогосподарське рибоводне підприємство. Членкиня політичної партії «Наш край». Проживає в селі Кам'янка Очаківського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Наш край». Інна Думановська. Народилася 5 лютого 1993 року в селі Сухий Єланець Новоодеського району Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Провідний юрисконсульт Новоодеської районної філії Миколаївського обласного центру зайнятості. Безпартійна. Проживає в місті Нова Одеса Новоодеського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Людмила Коваль. Народилася 16 травня 1958 року в селищі міського типу Казанка Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Завідувач сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області. Безпартійна. Проживає в місті Миколаїві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Дмитро Коровій. Народився 1 липня 1981 року в місті Баштанка Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Дікорбу». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Валентина Кривцова. Народилася 20 квітня 1964 року в селищі міського типу Казанка Казанківського району Миколаївської області.
громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Викладач фізики та математики у Казанківському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Членкиня політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в селищі міського типу Казанка Казанківського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Отже, Ігор Бриченко, Олена Донченко, Дмитро Коровій та Валентина Кривцова повідомили нам, що не можуть прийти до студії, оскільки зустрічаються з виборцями. Людмила Коваль не змогла прийти за станом здоров'я. І у нас в студії Андрій Вадатурський, вітаю, та Інна Думановська. Крім мене, запитання вам ставитиме моя колега Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». Вітаю, Тетяна. Вітаю. Але все по черзі. Зараз кожен з вас матиме по одній хвилині на те, що ми називаємо самопрезентація. Тобто ви можете кілька слів сказати про себе, якщо вважаєте, що це необхідно. І головне – розповісти, чому саме йдете в народні депутати. Будь ласка, Андрію, ваші 60 секунд. Добрий день. Дуже дякую за запрошення. Я вважаю, що дебати потрібно для того, щоб люди побачили, хто є хто. Якраз поспілкувались відверто, донести головне думку. Я б хотів би сказати, що зі мною якраз все зрозуміло, тому що моя діяльність якраз можна ознайомитись і на сайті, і вона якраз і прозора, тому що можна подивитись там на законопроекти, які ми впроваджували. І тому перше питання – потрібно закінчити ті законопроекти, провести, впровадити, які ми розпочали і не змогли зробити. І по-друге, дійсно, провівши сотні зустрічей з людьми, ми визначились з головними проблемами на окрузі, а розпочали серйозні проекти, які потрібно просто закінчити. Якраз приблизно в кожному районі є головний один чи два чи три проекти. Тому потрібно закінчувати початі справи на користь громади, на користь держави. Дякую, вклалися чітко. Будь ласка, Інно, ваші 60 секунд. Доброго вечора. Я хочу сказати, що не секрет для кого, що Україна є найбагатшою у світі країною, де розвиток сільського господарства та фермерського господарства, на жаль, законодавчо не захищений. Тому в першу чергу я йду на вибори до Верховної Ради України, щоб державною підтримкою забезпечити розвиток фермерського господарства, а також особистого селянського господарства. Другою моєю метою є, звичайно, зняття недоторканності депутатів. Так як я вважаю, що всі ми є рівними і немає ніяких підстав для того, щоб виокремлювати депутата з звичайним громадянином. По-третє, я йду для того, щоб соціально захистити народ України. Соціальні пільги, більш достойні пенсії, таке інше. І ще одною причиною, чому я йду в Верховну Раду, це, звичайно, подолання бездоріжжя. Дякую. Час вичерпано. Дякую вам. Цей раунд або ця рубрика ми називаємо «Бліц» для кандидата. До кожного з вас я поставлю по три запитання. На все про все і на запитання, на відповіді півтори хвилини. Якщо вкладемося швидше, значить швидше. Зазвичай вдається вкластися швидше. Отже, Андрію, в який термін міський голова або голова об'єднаної територіальної громади має прийняти народного депутата, на території округу якого знаходиться населений пункт? В той час, коли звертається народний депутат. Невідкладно. Невідкладно. Народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Заборонено. Коли починаються повноваження народного депутата? З часу складання присяги. І скріплення її підписом. Підписом, да. Ви трошки, мабуть, в нерівних умовах, тому що є діючим депутатом, і тим не менш щось могли призабути. Можете пам'ятаєте. Більше запитувати. Дякую. Ні, я думаю, вистачить. Дякую. Так само півтори хвилини на запитання до Інни Домановської. Коли починає діяти депутатська недоторканність? З моменту оголошення результатів виборчої комісії про перемогу якогось кандидата. Визнання його обраним за рішенням відповідної виборчої комісії. Ні. Нардеп має право суміщати свою депутатську діяльність з керівництвом компанії або підприємством? Ні, немає права. Немає.
Народний депутат може обіймати посаду міського, сільського, селищного голови? Ні, не може. Не може. Дякую. Бачите, бліц набагато швидше у нас виявився, навіть ніж зазвичай. Дякую. У всьому раунді Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA», поставить кожному із вас запитання, базуючись на ваших передвиборчих програмах. 30 секунд вона має на запитання одному, потім іншому кандидату. Ви матимете 90 секунд на відповідь. Ну, якщо будуть уточнення, я думаю, це може бути такий собі бліц-діалог. Будь ласка, Тетяна. Пане Андрію, у мене запитання для вас. В своїй програмі, цитую, ви пропонуєте здешевлення вартості авіаційних перевезень, надати можливість аеропортам самостійно визначати рівень зборів, стимулювати авіабудування. Розкажіть, будь ласка, короткий зміст майбутнього законопроекту, який буде контролювати вартість авіаційних перевезень і можливості для авіакомпаній. От якраз і питання не в тому, що контролювати. Цей законопроект пов'язаний з дерегуляцією. Що це означає? Перше, сьогодні всі аеропорти України підпорядковуються міністерству, і міністр запроваджує політику розвитку або галузі. От, на жаль, сьогодні, навіть якщо брати приклад Миколаївського аеропорту, вони не можуть, як комунальне підприємство, до речі, вони не можуть приймати рішення щодо певних ставок. Це колись було запропоновано для того, щоб не було конкуренції між аеропортами, і тому визначалась одна ставка між всіма аеропортами. І в мене було завдання це скасувати, запровадити саме конкуренцію, що, до речі, і конкуренцію на послуги, на ставки, тому що ну, аеропорт – це як і морпорт, тобто… Якщо, наприклад, комунальне підприємство вважає, що може зробити послугу дешевше, то треба це робити дешевше. Зміст. Це я і розповідаю, якраз і це і є зміст. Да, і тому це зможе зменшити на 30-40% вартість квитків, що само буде стимулювати саме виробництво і попит на літаки. І ми якраз хотіли цим самим законопроектом допомогти нашій авіабудувальній галузі якраз мати попит всередині країни і виробити певні літаки для того, щоб якраз наші люди могли користуватися. Дякую. Дякую. 30 секунд на запитання до Інни Домановської. Дякую. В своїй програмі, цитую, ви пропонуєте підтримати законопроект щодо зниження цін на комунальні послуги. Але ціни регулює уряд, а не, і це є виконавча гілка влади. Законодавча гілка влади – це якраз народні депутати. Тому в мене питання. Ви плануєте реформувати виконавчу гілку влади? Ні. 90 секунд, будь ласка. Я зрозуміла. Не реформувати виконавчу гілку влади, але дивіться, у нас найпершою проблемою, так, яка є у нас в Україні, це ну, однією, мабуть, самих перших, це є комунальні послуги. Але контроль ціни за комунальні послуги відповідає уряд, а не народні депутати. Так, не уряд, а не народні депутати, а уряд, правильно. Проте... як би це так правильно висловити, можливо... Тоді ваше бачення законопроекту, який буде контролювати ціни на комунальні послуги. Приймаючи до уваги, що вже прийнят закон про національну комісію, яка вже регулює ціни. Угу. Ну, дивіться, я бачу, ну, по тенденції, так, ми вже бачимо, що з появою нового президента ціни у нас на комунальні послуги вже поступово почали падати, так? В будь-якому випадку ми будемо підтримувати цю позицію, і, ну, позицію президента, так? І будь-які дії, які будуть спрямовуватися на зниження цін на комунальні послуги, будуть також підтримані. Дами. Дякую. Тобто ви плануєте підтримувати все так, добре? Так, звісно. Підвом. Дякую. Рубриці чи в цьому раунді ми поставимо вам запитання, котре вам дісталося шляхом шеребкування. Перед початком ефіру кожен з вас витягнув один конверт. Ми обрали 6 топ-тем, топ-викликів для регіону, можливо, для всієї держави. Це такі глобальні проблеми або напрямки розвитку народного господарства, можна так сказати. Будь ласка, яке із запитань, який з викликів дістався Андрію Вадатурському?
Як відродити суднобудування? Є хвилина на те, щоб розвинути цю тему. Будь ласка. Можна? Так. Да, тому що, дякую за запитання. Це якраз і важливо для Миколаєва, Миколаївщини, взагалі для України, тому що у нас в Україні 32 суднобудівельних заводи, у нас 150 тисяч колись працювало людей на цих заводах. А що не вистачає? Суднобудовні і судноремонтні. Звичайно. Що не вистачає? Не вистачає саме попиту. І якраз от була пропозиція, тому що ми не можемо утворити попит на світовому ринку, ми не впливаємо, на жаль, на світовий ринок, хоча у нас було Чорноморське пароходство найбільше колись в світі. Але питання, як відновити, створити попит, де ми можемо створити? Саме через внутрішні потреби. І тому мої законопроекти, які були пов'язані якраз на кшталт відродження авіабудування, якраз через створення попиту на внутрішньому ринку. Буде попит, тоді підключаться банки, зможуть фінансувати. Як саме попит формується? Зменшення навантаження на перевезення, наприклад. Да, у нас річки непривабливі, у нас порти найдорожчі в світі. Тобто стимулювати розвиток саме внутрішнього споживання. І нам проводити флоту, якраз перевезення на річках, і тому це буде викликати Дякую. Попит. Дякую. Будь ласка, яке запитання дісталося Інні Домановській? Або виклик. Як розвиватися, не шкодячи екології? Тобто мається на увазі взагалі цивілізаційний розвиток, в тому числі це може бути і промисловість, і транспорт, але при цьому, щоб екологія не страждала, так само одна хвилина, будь ласка. Угу. Ну, по-перше, я вважаю, для того, щоб не шкодити екології, це необхідно перейти на більш економні види обігрівання. Ну, наприклад, запровадження ось цих сонячних батарей. Так? Це є альтернативним видом енергії, і в цьому випадку в природі буде, я вважаю, ну, тільки плюс, так як ми знаємо, знову ж таки, болюча тема комунальні послуги, великі ціни. Люди задля того, щоб вижити, змушені в першу чергу вирубувати лісополоси. Це не новина для України, то в першу чергу, я вважаю, саме з появою ось цих альтернативних засобів енергії можна значно поліпшити це питання. І тим самим... По-друге, я вважаю, що... 10 секунд. Ага. Що стосується сільгоспвиробництва продукції, то в будь-якому випадку це людська праця, а не в якому випадку ну, машини, як це можна так сказати. Тобто назад. Так. Від механізації до людської. Таким чином ми Дякую. Подаваємо. Дякую. Зараз кожному з вас поставить запитання хтось із жителів Миколаївщини. Ми перед ефіром спілкувалися з людьми і цікавились, про що вони хотіли б запитати кандидата в народні депутати, тобто що їм болить, що їх цікавить. Будь ласка, запитання до Андрія Вадатурського. Закони хотілося б, звісно, в першу чергу в відношенні робочих місць. Чтобы было больше государственных предприятий, нежели частных, и социальные пакеты соответственно. 10 секунд на відповідь. Так, питання яке? Побажання було? Побажання, так. Я зрозумів. Ну, я, до речі, не погоджуюся з такою пропозицією. Чому? Навпаки. Нам потрібно робити дерегуляцію, нам потрібно роздержавлення робити. Чому? Тому що я вважаю, що держава є неефективним власником. І тому, навпаки, роль держави повинна бути зменшена для того, щоб держава регулювала ринок, конкурентний ринок. І тоді буде дійсно створення робочих місць. А інакше це просто веде до корупції. Дякую. Будь ласка, запитання до Інни Домановської. Коли у нас в місті дороги будуть? Или хоча б на Варварівському мосту? В Миколаєві дорог нету, а за областю взагалі їх нету. Їхати в сторону Баштанки, там... Просто не доїхати ніяк. Там яма так, в пояс. Глобальне запитання, розумію, але 30 секунд. Так. Звичайно, по-перше, аби були у нас дороги, да? Одного бажання мало, треба фінансування. Щоб фінансування було, це, мені здається, найголовніше – поборення корупції. Так, як гроші якоби виділяються, так? Але або вони не доходять, або вони ну, якось неналежним чином ремонтуються. Так як, ну,
Є у нас приклади багато ремонтних доріг, та ж сама Баштанка, ті ж самі сполучення в іншому напрямку. Вроді би робиться, але нічого не робиться, скажімо так. Дякую. Ну і настав час останньої рубрики, в якій кожен з вас може поставити запитання опоненту. Оскільки вас двоє, то зрозуміло, що буде таке. Будь ласка, Андрій, ваше запитання. Інні, так само 30 секунд на формулювання запитання і 90 секунд на відповідь. Може бути розлога. Будь ласка. По одному запитанню, да? Так, по одному. Ну, дивіться, я б хотів би почати з репліки по дорогам. Питання не фінансування. До речі, у нас створений дорожній фонд, і Миколаївська область отримує величезні кошти. І навпаки, ви знаєте, вам що ці кошти... Вам треба вкластися в 30 секунд на питання. Якраз і ми витрачаємо. Не витрачаємо кошти на будівництво. Тобто проблема в іншої сторони. От ви задали питання з самого початку на презентації щодо недоторканності. Тоді, будь ласка, як користь поясніть, як може тоді депутат контролювати правоохоронні органи? Дякую. 90 секунд. Дивіться, що стосується недоторканності, то в першу чергу я вважаю, що справа не в тому, як депутат буде контролювати органи, так, якісь, а справа в тому... Правоохоронні органи, добре. А справа в тому, що саме ця недоторканність, вона є якби таким щаблем, який виділяє, да? Всі ми є громадяни України, всі ми є частиною народу, і я вважаю, що саме оця недоторканність, вона і псує ось ці відносини між депутатом і звичайною людиною, да, звичайним громадянином. Тобто правоохоронні органи контролювати не треба? Поки час, їх треба контролювати, но, але так, я не вважаю, що недоторканність може якось вплинути. Ви контролюєте, правоохоронні органи потім відкривають кримінальну справу проти депутата. Тоді як? Ну, я вважаю, якщо немає за що, то кримінальну справу не будуть відкривати. Ну, це недоработка правоохоронних органів тоді, якщо немає за що. А, ну, це ваше бачення. Це класика. Дякую. І з цим розібралися. Тепер, будь ласка, Інно, ваше запитання до Андрія. Так само 30 секунд на запитання і потім 90 секунд на відповідь. Дивіться, я неодноразово читала, так, ну, як житель Новоодеського району, зокрема то, села Сухий Єланець, неодноразово чули, як ви там хочете допомагати. Саме болючіше питання, ви знаєте, так, це дороги, так, у нас. І не секрет, що саме, ну, не було, так, у нас є. І ось ці великомасивні дороги, вантажівки на нашу дорогу, в принципі, розбивають. Ви обіцяли дороги, але до дорог так і діло і не дійшло. Дякую. Так в чому 90 питання? 90 секунд. Ну, по-перше, якраз якщо ви житель Новоодеського району, то ви знаєте, що компанія «Нібулон» побудувала елеватори, якраз і перевозить саме річкою, а не дорогами. І тому, я думаю, ви бачили, як розвивається судноплавство і суднобудування, до речі. І тут питання не до Нібулона. Я якраз і вирішив питання, по-перше, по фінансуванню. І вам потрібно було ознайомитися з депутатською діяльністю моєю в першій черзі, коли ви йдете на дебати. Тобто сьогодні питання не по фінансуванню, тому що ми зробили, запровадили дорожній фонд. І коли там 4-5 років назад було в Україні всього витрачалось 1,5 мільярда гривень на дороги, то сьогодні витрачається близько 57 мільярдів гривень. Що потрібно для цього? Вирішити питання кадрове, тому що у нас за 3 роки останніх в Миколаївській області, от, до речі, назвіть, будь ласка, прізвище, хто у нас в Миколаївській області відповідає за дороги безпосередньо. Знаєте, хоча б яка служба у нас відповідає? Назовіть, будь ласка, ні, подумайте. Ні, прізвище мені невідомо. Ви не знаєте, а служба? Час вашої відповіді. А служба яка? От ви не знаєте. От питання потрібно в першу чергу вирішити кадрово. Вона за 3 роки помінялась 4 керівника служби автомобільних доріг. Це ті люди, які повинні за це витрачати. По-друге, а по-третє, я запропонував рішення на законодавчому рівні – автоматичне взважування автомобілів. Чому? Тому що сьогодні є вагові комплекси, і там просто йде обілечування, на жаль. Дякую. То, ви казали за… Це не дебати, все ж таки, вибачайте. Я вам дуже дякую. Питання все ж таки були порушені важливі. Дякую всім, хто був з нами. Завтра ми завершимо знайомство із кандидатами по 130-му одномандатному виборчому округу. Хто прийде, як відповідатиме, дивіться завтра з 17:10. На все добре.